Тренд гуманності в Україні. Українці почали відмовлятися від справжнього хутора і активно пропагувати заборону хутрових ферм в Україні. І не лише через протест проти вбивства тварин, а й піклуючись таким чином про екологію. Чи готова Україна стати гуманнішою, дізнавалась Тетяна Фруктова. Це кадри жорстокого тримання та вбивства тварин на хутрових фермах. Звірі у тісних клітках, змучені та скалічені. Проти такого поводження із тваринами зоозахисники усього світу. Хутро належить тваринам. А це один із численних їхніх протестів в Україні. Законопроект про заборону хутрового виробництва зареєстрували минулого тижня. Півроку тому 27 тисяч людей підписало про це петицію. Бо, кажуть, хутрові ферми – це не лише знущання зі звірів, але й небезпека для екології. Вбивати хутрових тварин, диких, прекрасних істот заради отримання одягу – це є невиправдана жорстокість. Після того, як їх вбивають, здирають з них шкіру, от обробка цієї шкіри, для цього використовуються надзвичайно токсичні речовини. Такі ферми, вони віднесені до екологічно небезпечних об'єктів підприємницької діяльності. Одна з норкових ферм у селі Ковалин Київської області за 800 метрів від хат та водозабору. Місцеві скаржаться на якість повітря та регулярні скиди екскрементів норок. Та більше за все на якість води. Пані Мар'яна із чоловіком мусить її заморожувати, потім іще фільтрувати. Іноді на чорного цвіта йде, іноді... Рижа мутна. Рижа і мутна. І ось так виглядає вода, яка вже розмерзлася. У ній дуже багато осаду. Екоінспекція знайшла у воді перевищення кишкової палички. Жінка тим часом, каже, стала частіше хворіти. Вже має астму. Її з чоловіком діагностували і діабет. Генетично ні у кого, ні у мене, ні у мужа в роду діабетиків не було. Для нітратного забруднення характерними є і виникнення захворювань щитовидної залози, і діабет. Про результати аналізів знає місцева влада. На виробництво ТСН не пускають. Як ви взагалі тут дихаєте? Це що це за жовта? Це ж не вода, яка розстала. Але запах в неї такий не води. У нас ситуація абсолютно не критична. Вони веселенькі, ви бачите? Екологічно чистою називають ферму вже у селі Велика Каратуль, теж на Київщині. На хутро тут вирощують 180 тисяч норок. Запевняють, вони до тварин гуманні. Є спеціальні кілбокси, холодний спеціальний газ, який попадає в животне, засипає. Нету ніякого жорстокого обращення з животними. Взагалі, норкове производство на норкових фермах більш гуманного производства в принципе не существует. У нас химия в принципе не применяется. Шкурка обрабатывается, ничем не обрабатывается в принципе, она просто высушивается. Эта норка не дикая, она в дикой природе в принципе жить не может. За даними Держпродспоживслужби, в Україні зареєстровано 37 хутрових ферм, та офіційно працюють із них лише 10. І всі вони кажуть, вбивають тварин за допомогою газу. Це угуманний спосіб. Зоозахисники так не вважають. Багато тварин одночасно занурюються в капсулу, пускається газ, і в спазмах тварини вмирають, кусаючи одна одна. Відмова від хутра – вже тренд і у світі моди. Не використовують його в колекціях багато з відомих брендів. Чим замінити хутро, показує одна з українських дизайнерок. Усі матеріали Настя закуповує за кордоном. Носити справжнє, каже, вже не модно. Зараз технології дозволяють підділити все, що ви хочете. Плюш гладкошерстний. Це імітація меха шиншили, лама, кролик. Це ми називаємо альпака. Вони теплі за счет технології утеплення. Люди продають, правда, свої шуби. Міняють свою позицію. Еліта теж переходить все-таки на іскусственний мех. Що справжнє хутро непереможне, вважають його виробники. Хоч згодні підлаштовуватися під моду. Ближайші два роки ми теж будемо розглядати, як лінійка екомеха. Екомех і інші, вони не замінять натуральний міх. Починаючи з 2014 року у нас був завжди рост продаж. У Мінагрополітики кажуть, хутрові ферми приносять щорічно бюджет 70 мільйонів доларів. В кожному підприємстві практично до 1000 працівників. Це робочі місця. Говорити категорично, що ми повинні відмовитись від звірівництва, це, ну, ми так можемо від цього відмовитись. Тим часом зоозахисники кажуть, до України один за одним заходять європейські інвестори, аби збудувати тут хутрові ферми. Приваблює дешевизна робочої сили та поблажливий екологічний контроль. Тетяна Фруктова, Костянтин Богославський, Євген Соловей, Олександр Костенніков, Марічка Кужик, Антон Пачула, ТСН 1+1.